Доброго дня. Я думаю, що вже більшість людей, які відслідковують діяльність уряду, знають, що сьогодні уряд ухвалив план дій на реалізацію своєї програми. Як сказав прем'єр-міністр у своєму вступному слові на засідання, це дійсно об'ємний документ, близько 400 сторінок, 690 завдань. Кожне міністерство отримало свій конкретний KPI для виконання його з чіткими датами, з чіткими завданнями. Я хочу розказати дуже коротко про розділ, який називається урядування або державна машина. Ми беремо на себе зобов'язання по внесенню нових проєктів законів до Верховної Ради, які стосуються діяльності уряду, позбавлення його невластивих повноважень, реалізації нової для нас системи, яка вже протягом декількох років опробовується, така яка Шармісь, яка дозволяє державним службовцям з різних центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування безболісно стерти за своєю кар'єрою, кадровим службам управляти такою кар'єрою. А також цілу низку інших рішень, які дозволять нам модернізувати державну службу та загалом державне управління. Окремо хочу подякувати Нацдержслужбі, яка винесла документ, який ми сьогодні ухвалили, який стосується нового порядку залучення технічної допомоги від Європейського Союзу, в себе в телеграм-каналі, а також на Фейсбуці я надав всі реквізити по цьому проєкту. Окрім того, ми ухвалили багато документів, які стосуються центральних органів виконавчої влади, які координуються через міністра Кабінету Міністрів, в тому числі це питання передачі цілісних майнових комплексів фонду майна, а також спеціальну процедуру для АРМИ, яка дозволить якісно управляти арештованим майном.